Я переконаний, що настав час, коли кіберспорт повинен бути визнаний офіційним видом спорту в нашій країні. Це ж, звичайно, давало більше можливостей, ніж рухатись волонтером. Та все населення повинно мати хоча б мінімальні навички цифрової грамотності. Насправді наразі немає не тільки коштів, а й робочих рук. Згідно постанови Кабміну, якою вводилась посада заступника міністра з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації і цифровізації, міністерство продовжує свою діяльність у межах граничної чисельності працівників та видатків на утримання апарату. Щоб отримати людський ресурс, ми вже провели перемовини з двома вищими навчальними закладами та домовилися, що з вересня вони допоможуть нам кваліфікованими студентами, що навчаються на кафедрах інформаційних технологій. Також подали заявку до канадського проєкту Search щодо можливості фінансування проєктного офісу при Міністерстві молоді та спорту. І ще зараз подали запит до директорату Кабміну з міжнародної технічної допомоги щодо створення секторальної групи із залучення та координації міжнародної технічної допомоги. І ми сподіваємось, що це допоможе нам залучити партнерів для реалізації наших проєктів. Я переконаний, що настав час, коли кіберспорт повинен бути визнаний офіційним видом спорту в нашій країні. Кажу навіть більше, що цей час настав ще у найближчому минулому. Тому що вже багато країн визнали його офіційним видом спорту та проводять підготовку атлетів для участі у міжнародних змаганнях. Впевнений, що дуже скоро ми перейдемо від ролі наздоганяючого до ролі активних учасників, які претендують на найвищі нагороди. Адже кіберспорт в Україні і так активно розвивається, але поки що без підтримки держави. Тому потрібно якомога швидше виправляти цю ситуацію. В деякому сенсі так, тому що коли я починав працювати над напрямком цифровізації галузі спорту, то навіть не думав, що ця посада може з'явитись. З квітня поточного року я працював радником міністра з питань діджиталізації на громадських засадах. Це ж, звичайно, давало більше можливостей, ніж рухатись волонтером. Я сприймаю саме цю посаду не як кінцеву ціль, а як інструмент, щоб втілити у життя напрацювання цифрової трансформації нашої сфери. І хочу подякувати нашому міністру Гуцайту Вадиму Марковичу за те, що він надав мені таку можливість. Так, дуже комфортно. Мені подобається, що вся команда орієнтована в першу чергу на результат, та нам вдається працювати, спираючись одне на одного. Окрім цього, всі члени команди – це дійсно професіонали, які бажають змінити підпорядковані їм сфери у кращу сторону. По-перше, це сформувати свою команду виконавців. По-друге, це досягати результатів, доки у нас не з'являться кошти. І по-третє, це йти з випередженням планів, коли ці кошти у нас з'являться. Якщо коротко, то, напевно, це переведення всіх процесів в електронний формат. Я не знаю, чи достатньо буде цього пояснення. Особисто я вважаю, що майбутнє вже наступило, та все населення повинно мати хоча б мінімальні навички цифрової грамотності. І ось, до речі, Міністерство цифрової трансформації створило декілька курсів цифрової грамотності. Вони знаходяться на їх порталі «Дія цифрова освіта». Тому раджу усім передивитись ці курси, особливо тим, хто досі не розуміє, що таке цифровізація.